ти приїхав. Серйозно? Да. А може це через те, що ви не запрошували? Ми зараз два голови громади. Дуже приємно сьогодні у нас. Велика поїздка на Хмельниччину. У рамках цієї поїздки у нас перевірка наших об'єктів великої державної програми «Велике будівництво», де заплановано на Хмельниччині здати цього року 5 шкіл, 5 садочків, 5 стадіонів чи спортивних великих майданчиків. Це стосується не тільки Хмельниччини, це стосується всіх областей. Хочемо, щоб школи були закінчені до 1 вересня. У нас з'являться 5 шкіл, 5 садочків, 5 стадіонів в кожній області. Дуже хочеться, щоб Хмельниччина була одним із переможців згідно якості і термінів. От. Садочок на 80 діточок, майже готовий. Ну, ще треба попрацювати. Не знаю, я завжди спілкуюсь з місцевими людьми. Зараз їх запитав, кажуть, що це не показательне, не шоу, а дійсно люди працюють і будують. І це дуже добре. Скільки шкіл? У нас програма була 5 шкіл, 5 садочків, 5 стадіонів, правильно? Так. До 1 вересня здати. Ми до 1 вересня навіть більше шкіл здаємо. У нас буде 11 шкіл, які будуть здати. 11, прекрасно. Садочків? Садочків у нас виходить 3. Чому? Тому що здатичні об'єкти ми визначили саме 3, які ми цього року закінчимо саме по садочку. А де 2 ще садочки? 2 будуть здані наступного року. Бо нам, якщо вже так говорити чесно, то можна було пропорцію... Тільки чесно і треба. Да, шкіл можна було трошки більше, садочки можна було трошки зменшити. Ну так, в принципі, у нас виходило по реальній здатичній можливості. Так воно. А скільки тоді садочків в планах на наступний рік? На наступний рік у нас буде 4 ще садочки. 4 мало. Ви ж зараз 2 не зробили. А на наступний рік треба ж скільки? Ще 5 садочків? Допрацюємо, буде 5. Я розумію, що в сумі у вас теж саме вийшло. Просто багато шкіл. Ну, фактично, так. Да. А де 5 стадіонів? Те, що реально могли зробити, те і говорити, ми робимо. А просто, щоб ми, знаєте, щоб ми наступного року вам не приїхали знову і таке ж саме не було. Вам цього року вже влітку треба ПКД робити, ну, проєктну документацію, для того, щоб запустити, нагнати цей графік. Те, що не вистачає, так? Да? Для того, щоб наступного року теж також. У нас з вами є, було 5 років. За рік ми робимо. Чому 5-5-5? Все розраховано, що ми за 5 років закінчуємо повністю інфраструктуру в Україні. Достатньо садочків, достатньо шкіл, достатньо спортивних майданчиків. Зауваження приймається. Будь ласка. Мені дуже приємно з вами зустрітись. Мені сказали, що у нас буде зустріч з бізнесом Хмельниччини, з підприємцями. Я хотів би з вами поговорити про реальність, тому що тільки приїжджає в місто чи в область і говорячи з людьми, які саме з цього краю, ти можеш дійсно зрозуміти, що відбувається. Бо в стінах Банкової іноді ти уявляєш, що в країні все прекрасно, всі задоволені, але я впевнений, що дуже багато проблем. Хочемо з вами поговорити про ці проблеми. І найголовніше, коли ми не жаліємося один одному, а я би хотів говорити про проблеми і як їх можна вирішити. Я являюсь инвестором из Киева в Хмельницкой области. Я построил в Хмельницком очень современное производство по производству ковровой полипропиленовой нитки. Хочу вам трішки розказати про весільні сукні. Ми заробляємо цвяхи. Співзасновник це генеральний директор компанії «Тінімпакт», яка, до речі, представляє металургію на західному регіоні. Ми єдинственні більшої аграрної компанії в Україні, яка знаходиться в 100% собственності іностранні інвестори. Дуже коротко, нам потрібна няня для вирішення питань з ДАБІ. В Україні є всі можливості для того, щоб стати новою мекою для Європейського Союзу. Тому що в нас є своя сировина. Я хочу побудувати керамічний завод на Хмельниччині. Це маленьке підприємство. 3 губернатора, які були до Дмитра Анатолійовича, кажуть, все, давай, пішов, працюй і так далі. І ми все зробили. У нас немає одного маленької деталі. Це підключення до потужностей 7,2 мегаватта.
І дві організації, Хмельницька обленерго і Українська залізна дорога, а там якісь бюрократичні перепони. Три губернатора не могли розібратися. Так, як я розумію, там з Укрзалізницею проблема. Да. Так? Так. Давайте ми зараз подзвонимо міністру інфраструктури. Давайте ми вам скажемо одразу, просто у нас на базі РНБО, у нас там буде комісія, я теж буду входити до цієї комісії, прийдуть люди, які нам покажуть, вже повинні прийти зі стратегією. Зараз підбираються кадри, до речі, якщо, будь ласка, буде можливість чи буде бажання, пропонуйте прізвище ще раз, не тільки місцева влада, тобто і на такі керівні посади можете пропонувати. Наступного тижня, тому що ми їм дали всього 10 днів. У нас буде не просто міністр ОПК, у нас буде віце-прем'єр. Так, з ОПК і з промисловості, і буде віце-прем'єр, тому що він повинен мати не тільки свою вертикаль як міністр, а координувати декілька підприємств. Ну, тому ми розуміємо, що це велика проблема, але ми це питання вирішимо. Пан Криклій сказав, що він буде особисто інвестнянею і за тиждень, максимум два, вирішить питання щодо тристоронньої угоди між Укрзалізницею, обленерго. Давай і вами. Давай зробимо не так, скажи. І я надам контакт міністра, напряму з міністром можу спілкуватися. Пан Шевітовський наступного тижня приїжджає до РНБО, побачимо його стратегію, яку він запропонує. Ми вас вже запросили. Давай зробимо не тиждень-два, а на наступному тижні, якщо людина все одно буде вже в Києві, і там підпишемо ці плани. Да, до цього можна відпрацювати за тиждень це все. Да? Можна. Так, давайте я розумію. Не розумайтеся. Чому? Ну ви ж безумовно. Нормально. Все нормально. Доброго дня. Добрий день. Добрий день. Це мій син. Дуже приємно. Це мама Романа. Роман Михайлович. Так, да, Роман Михайлович. Для нас честь бути тут, і я хотів би нагородити вашого сина, вашого чоловіка і твого батька, героя. Найважливіше, щоб, я думаю, саме син розумів, хто був і є, тому що герої намагаються. І я ваш батько, який загинув і заради України, і заради своїх товаришів, прикриваючи своїм життям, їх життя. І загинув, знаю, що в 16-му році, на жаль, так пізно, але ми повинні пам'ятати, хто дійсно боронить нашу країну, боронить наші кордони, нашу незалежність. Нагородити орденом Золотою зіркою і званням Героя України. Отримаю. Дуже дякую. Чим хочеш стати? Як тата. Військовим? Да. А бабушка що каже? Вже воєнних хватить, правда? Ні, ще ти воєнний. В якому класі? В четвертому, а перейду в п'ятий. А науки, які даються краще всього? Малювання. Малювання? Венюш, а математику, як вчителька казала, як горішки щолкаєш. Тоді точно. Це якщо добра вчителька. А якщо добра вчителька? Вчора у нас була зустріч з багатьма ректорами України. Я не знав, наскільки є глибокі проблеми. Вони сказали нам, що останній раз з ними президент спілкувався в 2000
п'ятому році. Одна з великих проблем – це те, що немає нормальних гуртожитків, де є нормальні умови для наших студентів. Тому, якщо б у нас була можливість… Можемо завтра, пане президент, заїхати. Да. Так. І неважливо, в який університет Хмельниччини. Без попередження. Без попередження, да, давайте без реклами. Навіть губернатору. А ви нам скажіть, де, в який гуртожиток треба заїхати і подивитися, що там відбувається. Умови, в яких живуть люди. Хотілося б меблі краще. Меблі треба міняти. Да. Треба, але хотілося попросити якусь програму, щоб допомогти з меблями і з капітальним будівництвом. Тому що, розумієте, ситуація яка складується, що студент платить 520 гривень. Більше він не може заплатити. Ці кошти повинні йти на обслуговування, тобто на комунальні послуги і так далі. Ми зараз плануємо. Уже була розроблена постанова Кабінету міністрів, але вона щось не затверджена, про те, щоб розділити комунальні послуги і господарські послуги. Тоді, якщо ми розділимо, то вони будуть платити окремо комунальні і господарські, і комунальні послуги, вони можуть отримувати субсидії. Тобто, навіть буде менше платити, чим 520, що зараз платять стипендії. Отаку постанову Кабінету міністрів, щоб вона вийшла в дію, тоді було б це дуже добре. Ну і ще одне прохання, яке, що по поводу капітальних видатків. Всі капітальні видатки, всі оці ремонти йдуть за рахунок оцих 520 гривень. Це мало, тому і меблі і так далі. Будівлі теж державні. І яка була б підтримка держави на те, щоб на капітальні ремонти гуртожитків. Будемо робити окрему програму. Окремою я програму. Зустрічався вже з ректорами, не з усіма, так. Але з багатьма ректорами. Ми зрозуміли, що у всіх є різні питання, але у всіх є спільна трагедія. Спільна трагедія з капітальним питанням. Так, такий і з гуртожитком, і стану гуртожитком. Знаходимося тут, це окружна міста Хмельницький. Хмельницький. Робимо цю ділянку. І робимо цю ділянку, починаємо її робити з 1 липня. Чому вона окремим кольором виділена? Вона робиться за кошти Світового банку. Це такий багатостраждальний проєкт тут був. Тут до цього 3 роки тому назад починала його робити китайська компанія. Вони не змогли нічого робити. Компанія НУР за результатом тендеру Світового банку, вона перемогла. І вона починає 1 липня, тобто вони зроблять теж до кінця року. Тобто вся дорога буде повністю зроблена. Повністю по скільки кілометрів? Взагалі, якщо брати весь коридор від Львова до Покровська, тобто там через Дніпро, 0,4 ділянки, да, всі, то це майже 1200 кілометрів. Ну, нормально, Хмельницька область там і вчасно... І хочеться щось порувати кубраково. Хмельницька область вчасно почали, вчасно все відбувається, тобто ну, в мене питань взагалі немає. Аеропорт, до речі, ужасний. Да, він дуже жахливому стані, не працює фактично вже майже 20 років. Щодо безпосереднього аеропорту... 20 років не працює? Більше 20 років, так. Щодо безпосередньо самого аеропорту розглядається як вантажний хаб, тому що ми говорили про те, що є поруч Вінницький аеропорт. Але тут є всі умови, тому що дійсно перехрестя стихії істориків, як ми говорили. Тобто я так розумію, що ви хочете, щоб це був логістичний хаб під абсолютно різні організації. Що, наприклад, я бачу нова пошта, може вони вантажі допомогти. Так може нам поговорити дійсно з різними логістичними компаніями? Ми тільки що проїжджали, вони тут великі, бачу, логістичні. Тільки нова пошта, можна сказати, і наша держава. А тебе до нас також зверталися, хочуть відкривати тут логістичний центр. А тебе теж? Зверталися, хочуть ділянку земельну, щоб зробити логістичний центр. Бо місце дуже вдале з точки зору розташування. Давайте ми подумаємо. Ви в будь-якому випадку запускайте проєкт. Ми все, ми працюємо. 20 мільйонів вже у вас є, запускайте проєкт. Ви зараз побачите, там вже і мала авіація, є ліцензія, вона сідає, вона працює. Може ви підготуйте, відпрацюйте з новою поштою, з АТБ, з іншими, може вони якось прийматимуть участь. Ми можемо їм позвонити, всім сказати, що давайте робити такий логістичний хаб в Хмельницькому, що є ідея, нормальна ідея. Нормальна ідея, дійсно. Ми зараз їдемо в Кам'янець-Подільський. Так, от ми повністю в цьому році робимо. А ти знаєш, чому ми летимо? Я думаю, що ви хочете подивитися. Ну, тому що дорога погана, а ви їдете там, що це туристичне місто, магніт і так далі. Але ми зі свого боку кажемо, що ми в цьому році повністю завершимо. 100%. 100%, так. Від Хмельницького до Кам'янцю.
work to you. Thank you. Thank you for your work. Yes. Yes. Напевно, про туризм ми повинні були говорити багато років тому. Це, в принципі, та сама паралель, як з медициною, тому що про медицину теж треба було думати колись, комусь. Ну, не будемо ображати тих, хто правив, тих, хто працював на цю країну. Неважливо, ми жили і в той час, тому ми теж до цього там, напевно, причетні. Ми всі з вами об'їхали багато країн і бачимо, що є в Україні, що можна з цим зробити. А через коронавірус ми бачимо, що внутрішній туризм може бути в Україні дуже популярно. Що треба зробити, що потрібно дуже швидко, щоб зробила влада для внутрішнього туризму? Внутрішній туризм зараз отримав безпрецедентне вікно можливостей, але воно лише 3 місяці. Ми вважаємо, що зараз найважливіше – це зламати. Це таке кліше, цей стереотип з приводу того, що по Україні мандрувати не цікаво, не модно, не круто. Яким методом? Ми пропонуємо провести дуже таку потужну та блискавичну кампанію і задати такий тренд, що мандрувати це, круто, що і щоб цей тренд згодом перейшов у мейнстрім. І від вас потрібна підтримка, навіть не гроші. Зрозуміло, тобто ваша пропозиція, ну, комунікаційна кампанія. Ми навіть думали над формою і назвою цього проєкту. Це може бути «Мандруй Україною». Сьогодні ми тестово запускали цю історію по хештегу «Мандруй Україною» вже 14 тисяч дописів. Також по тому, що можна зробити саме зараз, ми відпрацьовуємо разом з комітетом по туризму, під комітетом, 2 важливих законопроекти. Це 3379 щодо зменшення податку на вантаження на заклади тимчасового розміщення. 7% ПДВ. У всій країні, а у всіх європейських країнах воно, в принципі, вже працює. 3379, так. Слідуючий етап – це віза. Визу либо невозможно, либо очень дорого получить в Украину. А как мы сюда привезем иностранцев, если они реально не могут сюда попасть, а тратят они здесь огромные деньги? Вы все правильно говорите. Единственное, конечно, все-таки нам, мне кажется, надо сконцентрироваться на то, чтобы не завоевав своего туриста здесь внутри, мы привлечем не туристов. Поэтому, мне кажется, мы должны сначала побороться за наших граждан и сделать так, чтобы им захотелось все-таки ехать не в Турцию, а приехать в Кам'янець-Подільський. Моя пропозиція про візову лібералізацію, особливо зараз, відмінити візи з того списку країн, які хочуть до нас попасти. Тобто, ми розуміємо, що це там різні арабські країни, там, да? Це навіть Австралія, Нова Зеландія, пане президенте. Австралія, Нова Зеландія, найголовніше Китай, тому що там неймовірна кількість туристів, які хочуть до України. Тобто, у нас раніше була політика, і вона зараз існує, політика візова. Вона така, та країна, яка відміняє візи для українців, які приїжджають до їх країн, і ми для них зеркально відміняємо. Тому я думаю, що треба відмінити це питання, і я думаю, що приїде дійсно дуже багато. І що? Вопрос, наверное, в том, что у нас есть инвестиционные вещи, как для украинского бизнеса, так и для внешнего. Вот отели, которые расположены на побережье в Турции, либо в Египте, их много очень. Как они построились? Были льготные кредиты, условия. Абсолютно льготные условия. Была выделена земля под целевое назначение, и было льготное кредитование под, опять же, целевое использование этих средств. Кредиты мы дотиснем. В будь-якому випадку. Кредити ми все одно зробимо для населення максимум 5-6. Це дуже складно. Ми будемо туди рухатися. Я думаю, что на сегодняшний день Украина уже выиграет во внутреннем туризме при маленькой поддержке в информационном плане. Я совершенно с этим согласен. Вы пойдите сейчас, закажите гостиницу или снимите дом в Одессе, и вы поймете, насколько это сложно или за какие деньги. Я думаю, как только откроется возможность ездить, люди будут и поедут и в Кам'янець-Подільський, они поедут, они растекутся. У нас на сегодняшний день нет отельной базы, кроме как Буковеля, чем мы можем похвастаться, либо немного отельной базы в Трускавце, либо нехватки отельной базы во Львове, у нас практически нет ничего. У нас нет в стране ни одного резорта. У нас самый большой отель в Одесской области на 105 номеров.
Это стыд и позор. Поэтому отели надо делать и строить сейчас. Все правильно говорят, каждый говорит какую-то свою деталь, каждый говорит свою какую-то боль. Но, господин президент, я вам скажу откровенно, как человек с 23-летним опытом в туризме, без плана, который будет рассматривать 5, 10, 15 лет развития туристической отрасли, совершенно ничего верно. Не будет. Ничего. Да. И правильно сказал Радомир, на моих глазах, я 5 лет прожил в Турции, на моих глазах строилась Анталия. На моих глазах, я прожил там 5 лет и помогал поднятию туризма. На моих глазах строилась инфраструктура Шарм-эль-Шейха и Хургады. Мы помогали развивать эту инфраструктуру. Опыт, планы, позиции есть. Я, в принципе, не против по поводу создания этой национальной рады. Мы сейчас не про институцию. Это, да, про то, что площадка, где мы точно знаем, что мы обязаны собраться и там написать 3 закона. Хотя желательно, чтобы не законы были в приоритете, а желательно инструменты быстрые. Нет, потому что законы – это инструмент более долгий. А написать, что нам надо вот это уряд, вот это президент, вот это мы. Вот 10-15 лет. Да. Первый год делаем то, во второй то, третий. Ответственные, если люди, сидящие за столом. Как курят, как президент сидит за столом, президент, премьер и представители бизнеса. Мы ответственны. Раз в месяц мы встретились, посмотрели, мы двигаемся. Каждый сделал домашнее задание. Да, поехали дальше. Согласен.